Зручне, високе взуття, теплі речі та медаптечка із найнеобхіднішим. На тлі інформації з різних джерел про ймовірний наступ Кремля дехто з українців почав збиратися на війну. Особливо це стосується ветеранів та резервістів. Поки влада в містах перевіряє укриття на випадок обстрілів, у соцмережах поширюють відео, як уберегтися під час ворожих атак та що варто брати із собою передусім, якщо раптом бойові дії, хай би цього ніколи не було, але таки дістануться вашого міста. Ми вирішили, що знання тягарем не буває, тож практичні поради зібрала у своєму матеріалі Юлія Кирієнко. Ці кадри – з тренувань українських підрозділів територіальної оборони. Хлопці вже активно тренувалися, коли у пресі з'являлася інформація про те, що Кремль стягує війська. Саме вони разом із поліцією стануть першими на захист цивільного населення у містах та селах. У лавах тероборони – цивільні резервісти. Це підрозділ піхоти, який підпорядковується сухопутним військам Збройних сил. Формування для України не нове, але дуже потрібне, каже Денис. Бо в його складі і справді вмотивовані українці. Сам чоловік у будні працює архітектором, а в суботу вдягає військову форму і йде на службу. Розумію абсолютно, що територіальна оборона може стати просто звичайним резервом, які можуть заткнути якусь дирку на фронті. Якщо не буде вистачати сили засобів, то можуть і нас туди запхати. Ніхто від цього не караскається і не ховається. Записався до лав тероборони, коли зрозумів, що на війну не беруть через стан здоров'я. Демонструє нам склад своєї тривожної валізи. Хоча це насправді величезний армійський баул, завважкий майже як сам боєць. Каже, готовий з таким багажем прибути за викликом командира у будь-який час доби. Заплічник, РПС, броня, шолом, зброя, звичайний мисливський карабін на базі Калашникова. Україні взялися перевіряти укриття від обстрілів, а у соцмережах ветерани АТО та інструктори активно поширюють відео про те, що треба мати із собою, якщо війна перейде в активну фазу. Від важливих речей... Візьміть з собою флісовий одяг. Легкий, але теплий. Дощовик, аби було простіше стояти на посту під дощем. Гамаші, якщо вам доведеться брести по снігам. До елементарних. У кожному армійському сухпайку ви знайдете ложку, але, в принципі, вона буде відверто гіб**ної якості, тому краще перестрахуватися і взяти щось більш надійне. Руслан додає, найголовніше серед усього – аптечка, бо важлива не лише на війні, а й у звичайному житті. Він тренер із тактичної медицини, демонструє нам свою автомобільну. Каже, вже доводилось з її допомогою рятувати життя. Чотири турнікета. Це бандажі. З цієї сторони ми маємо хлоргексидин. Він здатен спинити артеріальну кровотечу. Це найпоширеніший наслідок травм і на війні, і в ДТП. Ліва рука відкрили, закинули на руку ліпучку. Зараз ми врятували людину від втрати крові, людина померла б через 3 хвилини. Руслан тренує не лише вояків, а й цивільних. Каже, відколи знову виникла загроза вторгнення, кількість охочих опанувати першу допомогу зросла. Мої знайомі почали просити курси. Щотижня є якийсь курс по різним напрямкам, але кожного тижня ми проводимо точно по 2 курси, це для молоді. Українці готові захищатися від ворога. Торішні дослідження соціологічної групи «Рейтинг» засвідчили, що 85% наших громадян вважають себе патріотами, а 60% опитаних готові воювати за країну. Таке суспільство – хороший запобіжник від рецидивних дій Кремля, упевнений Денис. Він точно піде одним із перших. Ми можемо протиставити суцільний опір. Опір по всій території. Якщо буде такий опір, і противник буде про нього знати, то він зрозуміло може розуміти, які втрати він понесе. Юлія Кирієнко, Володимир Рибачок, Спецкор 2+2.